10-20 раз, 30 раз крупнув ногою цією другою. Сів на те, 60 раз тут пройшов, 40 раз тут. Бо ж тут ж є, і жили ж є. Я в мене колись жили, бо тепер я, слава Богу, не маю дуже таких проблем, бо я все фізично все працюю. Я сьогодні на дачі там, мабуть, разів 600 нахилився. Активність. Мабуть, я. А як же? То зовсім далі. Я велосипедом приїхав, я в Кривчицях живу. Ого. Та я маю той старий велосипед. Я ще беру на спину 6, 12 ставлю на. Ну сьогодні 12 не брав, бо маю цю сапку свою. Тобто ви ведете активний спосіб життя такий? Обов'язково. А чому саме 60 разів? А отак мені, бо років, бо так мені захотілося, так я собі. Потім я вже йду, то ще мене всі, я. Мене нема такого місця, щоб я не пройшов. Мене нема такого. Там 5 тут, там 20 туди, 60 раз тут, 60 раз тут. О, потім йду на турнік. О, на турніку, до речі, ви прес качали, так? На турнік я беру 20 разів. Беру це. Я. Чого я? Я ж не, щоб мені не сили, що мені от спина. Тож спина вона. Так. Я починаю, я підняв 20 разів, 12 разів крутнув, так? Якщо, бо в мене і в хаті є турнік. В цих дверях в мене є турнік. Там трошки менша труба, я маю більше, можу потримати все. І потім пішов до процедури. Колись бігав на двір на сніг, але мене псоріаз не дає. Я думав, що я справлюсь, не можу. Шукаю думаючого лікаря. У нас нема думаючих лікарів. У нас немає. У нас немає. Якби всі були такі, нам би лікарів не треба, нам би треба був хірург, ну і там якісь потрібні. А так мені ж не треба лікарів. Я прийшов там, тих спомірив, ага, подивився, то. Все, я вже слідкую. Ну, я знаю, я багато трав знаю. Трав? Так. Да. Я собі, як я маю час, колись, як я мав час, бо я часто їздив останній раз часто на море їздив. Літом я практично 3 неділі сидів на морі. Не там, не в Карлових Варах, а, ну, мається на увазі, не на тих, не в Іспанії. А куди? На Турції, де мені вдавалося. Їздив в Сергіївку, то є ці молдавські санаторії там є. То в Одеській області. То як затоку, потім наліво шуруєш там. Я разів там 6 був в санаторії. О, потім їздив в Очаків. Я все на халяву мав там. Можливість такої їздити на халяву. Сижу собі, завдію, там, не ловлю ці бички. До вечора я собі 2 літри наловив бички, ввечері прийшов на сковороду, махнув все жінці. Ну, ми з дружиною їздимо, вона вже перше-друге зробила, а ввечері я кажу, де собі ловили, ви готували? Чи жінка готувала? Так, я готував ввечері, як і вона, коли я там. Мене жінка готує, я не маю нічого до того. Вона. Обід перше-друге має бути. У нас то святе. От. Увечері я практично нічим не. Ну, процедури, бо кажу, сьогодні не дуже, не роблю. А ванни мене я собі зробив на вулиці ванну. Я живу в особняку. Мене я викинув син ванну, в квартирі робили ремонт. Чугунну, 1.75 м, 1.8 м. І я зробив її на вулиці. Але мені треба зібрати трави. Треба зробити огонь на дворі, ну, щоб закип'ятити ті трави, тоді у ванну. Тобто ви ванну з травами приймали? Процес приймав, сьогодні не приймав. Блін, але класно. З відваленими травами? Так, да. 73 роки у вас на турніку, які підйоми робили. То ванни, то взагалі класно. А ви колись, пані, як ці діжки дубові, що дивіться картини, як то купалися колись? Ну так, діжка. Ну, діжка, але то ж відвари різні робили, а сьогодні ці, там та що хочеш, є. Я збираю зараз тільки балабан, а то є гадючник йозалистий, це ракові захворювання, колись я жив, дід біля мене жив, який збирав лікарські рослини, то він все давав тим, хто вже на рак, вже казали рак, ну, але то не помню, то треба профілактику робити, бо то так собі, то нічого, то вже нічого не дає. От я то збираю, весною їду в поле, то треба весною осінь, і друзям роздаю
бо його накопати, то не так просто все. Я друзям одному, до кого я ходжу. Вони настоюють самогонку на тих корінцях, і я, як приходжу, я собі 50 грам. Кажу, як така, та мені, кажу, не цікаво. Ну так, але як зразок для молодих, тому що 73 роки, активність така, плюс масажі кожного ранку. Ну, любите себе, любите своє здоров'я, по вас видно. Обов'язково. Мене колись бачить, сьогодні я вже не можу, бо то ж, ну, той псоріаз. Угу. А мене колись було тіло, ну, воно сьогодні, але ж є внизу, бачиш, що тут лучше сам не можу вивити. Їду на море, через 3-4, треба 22 дні, взагалі нічого немає. А потім приїжджаю, через місяць-два воно викидає, да, викидає і не можу справитися. Нема, я ж кажу, нема толкового лікаря, який би мені поміг щось. Добре, що ви самі активовуєте, щось шукаєте. Шо, обов'язково. Ну і я. Я весь час читаю туди, туди, там перечитав, там подивився, але я кажу, де слабке місце, я починаю з ним працювати, оці зуби. Та воно вже давно повилітало, бо ці корінці вже, розумієш, що є все на ніч. Я стараюся, я цілу ніч, я тепер встаю 3-4 години, я мушу встати в туалет. Я роблю настойки різні собі. І полощу ті, полощу рота. От постюра, взяв собі, пополоскаюся. Кропив, голову мию все життя, кропив. Вона не випадає волосся. Даю. Навіть син мив кропив і все, і вилетіло сьогодні зовсім ліс. Тут ви розумієте, генетика. Чорти, да, то не вдома, да. Ну, але як маєш, да? Добре, то Андрія гарне от волосся. Да. То вас обоє, хлопці, да. Так що за тим треба слідкувати. За собою, тобто. Так. Це ми закинемо тим людям, яким це потрібно. Там з нас є такий спортивний клуб, і ці люди побачать, будуть знати, що таке любити себе, як займатися собою. Саме... Близько, тим більше я ж кажу, що прийшов, не то, що я. Я ж кожен день на службі. Я, мене, я сьогодні в місті, да. Ну, та тут, я ж кажу, в нас ще є дима. А що цікаво, от наш дід. Ну, я стараюся більш-менш домашні їсти харчі. Він домашні яйця не їсть, домашні сметани не їсть, і родина ковбаску ходить, і він 90 років, слава Богу, живе. Бубу вже помер, але ми маємо до лікарів, діагноз встановили, не працювала ця щитовидка. І він вже падав, тако сидить, щось робить, раз і впав. А ми знайшли, почали давати ті таблетки, ну, замість щитовидки маєш, дають таблетки, все, і слава Богу, бігає. Слава Богу. Ну? Добре, дуже вам дякуємо за таку інфу. Працюйте, хлопці. Все, щасливенько. Займайтесь собою, все буде добре, раді Бога. Чуєш щось на це? Ну. Перше, добре з людьми. А вон роздівалка є, чуєш? Ну я. Послухай, тож не треба все робити, що там хтось розказав щось. Послухай, я потім треба. Обов'язково. Все, гарного вам дня. Щасливо.